Вони вирушили на відкритий чемпіонат області з важкої атлетики цілою командою і привезли додому пристойний улов – 10 медалей різного ґатунку. У селищі Першотравенськ, що в Баранівському районі, власні сили у поштовху та ривку пробували близько 130 учасників зі всієї області віком до 17 років. І особливість бердичівського представництва – команди відділення важкої атлетики місцевої ДЮСШ, очолюваної тренером-викладачем Людмилою Гвіздон, була у тому, що саме відділення утворилося лише у січні цього року, і говорити про якийсь змагальний досвід у цьому випадку думається зайве. Втім, Каріні Бадасян, а також Вероніці та Вікторії Базилівським вдалося вибороти на першості почесне третє місце. Владові Доскочу, Ніколі Лещенко, Марині Полянській та Тетяні Карбовській стати срібними призерами, а Марку Гвіздону, Крістіні Бадасян та Володимиру Фролову заволодіти званнями чемпіонів. Піднімав спочатку ривок 22, потім підвищив до 25. Суперники були дуже низькі, вони були менші мене набагато, і я із-за цього виграв. А поштовх? Я від 25 до 30 піднімав. Суперники були не сильно такі, вже більш уже старші пішли. На жаль, так склалося, що на сьогодні важкоатлетичній школі Житомирщини не просто достойно конкурувати зі школами інших регіонів, констатує Людмила Гвіздон. Але вона займається з чудовими дітьми, зауважує, так що позитивний результат – справа часу. Знайомство з важкою атлетикою, стверджує тренер, дитина сміливо може починати вже з 6 років. Один із прикладів тому – її власний син. Я тренуюсь вже 2 роки. Я зупинився із-за того, що мій папа ходив все время на тренування, і мені теж захотілося в цій формі потренуватися. Із-за цього я спочатку тренувався з гімнастичною палкою, як зараз діти. Я дуже люблю цей спорт, тому що він найтяжчий, але я справляюсь. А як ти чувствуєш, як змінюєшся? Взагалі, для чого тобі це цим займатися? Щоб чемпіоном стати Олімпіади. Я глибоко переконана, як фахівець, що з 6 років можна починати любий вид спорту. Просто дитячий спорт, він кардинально інший. Там інші методики, інші підходи, інші цілі. І дитина 6 років, вона... Її треба будувати тренування сугубо на її зацікавленості і позитивним емоціям. Перша ціль – це здоров'я дитини, це саме головне для мене. І я гадаю, для всіх інших тренерів. Друга ціль – це позитивні емоції, отримання задоволення, прагнення до кращого результату. І вже інша ціль – це результат, саме змагальний результат і тренувальний результат. І я гадаю, коли виконані будуть 2 перші цілі, то результат незабаром буде. Займаючись із дітьми важкою атлетикою, вона серед іншого робить акцент на техніці. Дуже непростій, до слова, говорить Людмила Гвіздон. Але у такому віці, як її учні, продовжує, підвладно мало не все. Цьогоріч серед вихованців відділення особливо багато дівчат. Але це лише тішить тренера. Дівчата більш стабільніші, вони більш організованіші. Це не тому, що хлопці гірші, а тому, що хлопці вони пробують всі види спорту. А якщо дівчинці вже сподобається цей вид спорту, вона буде в ньому завжди. Переважна більшість. Я думаю, що дівчинці потрібна атлетика, щоб бути трошки сильнішою. Я вважаю так. А про змагання? Їздила на змагання, розкажи трохи, що показувала? Я ривок і поштовх. Скільки ривок? Ривок 11, поштовх 16. Що взагалі потрібно, на твою думку, щоб виступити вдало, щоб посісти перше місце? Треба старатися і підтримка близьких та тренера. А власне, що від себе особисто? Ну,
треба вірити в себе. Важка атлетика, вона не перешкоджає зросту дитини. Навпаки, нас дуже багато стрибків, нас дуже приділяємо ми увагу функціональній підготовленості дитячого організму. І дитина, вона повністю у нас розвивається і сила, і швидкість, і спритність, і витривалість. Це все в комплексі. Тобто дитина повністю універсальна. Важка атлетика дає універсальні, повністю розвиває всі універсальні фізичні здібності. Дуже складний технічний вид. Але дитина в такому віці, вона як пластилін, дуже легко володіє своїм тілом, вона гнучка. І особливо і дівчатка, і хлопчики, вони з полуслова розуміють те, що я від них хочу. Саме головне, що вони, в них горять очі, вони хочуть ходити на тренування. Я в кожній групі по три рази на тиждень тренування, але вони хочуть ходити кожен день. Сьогодні у неї в підопічних близько 30 маленьких і юних важкоатлетів, розповідає тренер-викладач. До атлетичної зали, що розташована у міському палаці культури, поруч із футбольною школою, приходять новачки, і вона намагається не відмовити жодному. За досвідом познає, дуже часто вроджений суперталант, помножений на легковажність, поступається за результатом не такій яскравій наполегливості у парі зі стабільністю. Головне – праця і атмосфера, яка спонукає підходити до штанги ще раз і ще раз. Дітям такого віку їм більше підходить ігровий і змагальний спосіб тренувань. Я їм намагаюся робити тренування цікавими, бо якщо дитина не захоче ходити, ніхто її не заставить це робити. А особливо важкі тренування, в яких в них не виходить частіше, в яких дуже багато силових вправ і на витривалість вправ. Я їм не даю таких вправ, які вони не можуть зробити. Завжди кажу, що ви ростете в своїй майстерності і кожне тренування ви повинні досягати вже нових цілей. Тобто вони вже якусь ціль досягли, і слідуючи тренування я ставлю їм нову ціль. І цей процес нескінченний, бо підвищення своєї майстерності може йти роками. І воно губиться, коли там декілька разів пропускається тренування.